Безвідповідальність, яка не має меж. Водій на підпитку ледь не насмерть збив кошеня, коли те гуляло біля власного будинку. Тварина позбавилася одного ока та спроможності бачити. Вона не може ходити і ледь дихає. Проте обурює власника тварини те, що винуватець трагедії зник, і кого, будучи знову п'яним, він зіб'є наступного разу – невідомо. До яких наслідків доводить водіння авто у нетверезому стані далі? Трагедія сталася тоді, коли в суботу на це подвір'я заїжджав на своїй автівці сусід Сергія. Чоловік запевняє, водій був нетверезий, а тому і наробив лиха. Машина отак от заїжджала передом і різко він почав здавати назад. Десь в районі, тут от сидів кот, він різко газанув, кот іспугався, почав біжати. Йому кричали, що мов, кот, але він на це не реагував. Уже коли він переїхав кота, він почав тормозити. Так же само мог би вибіжати ребенок. Человек как бы неадекватно себя вел, ему было без разницы, кого он сбил. Ребенка бы он сбил, или он кота сбил, или человека, ну. Ці фото зробив власник тварини у день події. На колесах машини кров, такі ж плями і на плитці, які залишило кошеня, добираючись додому. Вони видніються там і сьогодні, щоправда, вже трохи затерлися. Тварину чоловік обережно виносить із будинку. Каже, його домашній улюбленець, який ще кілька днів тому радів життю на підвіконні, тепер інвалід. Вылетел просто глаз, с него все повытекало. Со вторым глазом там под вопросом, будет видеть, не будет. Вот лапа, шина, все доктора налаживали полностью. То есть кот в данный момент остался инвалидом. Правоохоронці констатують, у крові чоловіка, який збив кота, дійсно був алкоголь. Під час спілкування водієм було встановлено, що він має ознаки алкогольного сп'яніння. Водій повідомив, що на момент наїзду він перебував тверезий, але після того випив спиртні напої. У водія виявлено 1,34 проміла. Тобто при допустимій нормі 0,2 в нього було виявлено 1,34. Сам водій жодного разу з допомогою до Сергія не звернувся. Чоловік розчарований, що водіння після випитої чарки і скалічене життя тварині зійшло винуватцю події з рук. Словом, випадки, коли водій сідає за кермо у нетверезому стані, дедалі частішають. Через алкоголь у крові людина втрачає контроль над своїми діями. Окрім того, з'являється невиправдана самовпевненість, уповільнюється реакція, погіршується увага і здатність аналізувати. Аби усе це запрацювало, достатньо однієї пляшки пива. Про одну з таких ситуацій, коли нетверезі водії ледь не скалічили самих же себе, ми вже розповідали вам кілька тижнів тому. Тож перш ніж сідати за кермо після випитої дози алкоголю, варто замислитись, а чи варте, чи то своє життя, чи то життя іншої людини або тварини, кілька хвилинної ейфорії. Анастасія Комдантова, Олександр Білявський. Новини СТС.